Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом. Хочу поставити три питання, пише телеграм-канал «Печера Дракона». Перша – Уніан, російське ПСО, чи все ж таки видання, що заслуговує на те, аби бути джерелом? Друге – це вже торгівля на крові, де редути. Третє – в ОПУ нікому не спадає на думку, що прибутки від експорту аміаку підуть на міни, якими гатитимуть по наших солдатах. Четвертий – так, повідомляють, що за відновлення експорту аміака влада хоче здобути обмін полоненими. Ви пригадуєте, аби за Порошенка полонених міняли в обмін на відновлення російського експорту? Я ні. А от як наших моряків обміняли на звинуваченого в збитті малазійського Боїнгу? Пам'ятаю дуже добре. Так, це торгівля на крові, пише телеграм-канал, кидаючи посилання на статтю. Представники Росії та України зустрілися минулого тижня в Об'єднаних Арабських Еміратах, щоб обговорити можливість обміну військовополоненими та відновлення експорту російського аміаку. Як повідомляє Reuters, з посиланням на джерела переговори проходили за посередництво Об'єднаних Арабських Еміратів і без представників Організації Об'єднаних Націй. За словами джерела, російські та українські представники вирушили до столиці Об'єднаних Арабських Еміратів Абу-Дабі. У центрі уваги під час перемовин був дозвіл Росії відновити експорт аміаку в Азію і Африку через український трубопровід, нібито в обмін на масштабний обмін полоненими. Два джерела повідомили, що президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мохаммад бен Заїд Аль-Нагаяна відвідав Москву минулого місяця, щоб обговорити з російським президентом Володимиром Путіним можливість посередництва Абу-Дабі в угоді щодо аміаку. Чиновники з України, Росії та Об'єднаних Арабських Еміратів не підтвердили агентству факт проведення такої зустрічі і не розкрили деталі. Глана Нусейбе, помічниця міністра закордонних справ і міжнародного співробітництва ОАЕ, в заяві для ЗМІ зазначила, що Абу-Дабі, як і раніше прихильний підтримці відкритих каналів зв'язку, діалогу і дипломатії для припинення війни в Україні. Експорт російського аміаку здійснювався по трубопроводу з російського Поволжя в український порт Південний Одеська область, а далі через Чорне море газоподібний аміак відправлявся до міжнародних покупців. Після того, як 24 лютого Росія вторглася на територію України, розв'язавши криваву повномасштабну війну, експорт був припинений. Експорт аміаку не був передбачений і продовженою напередодні угодою про зерновий коридор, якою було відновлено експорт продовольства з України морськими шляхами. Раніше президент України Володимир Зеленський публічно заявив, що є кілька умов для того, щоб Росія відновила експорт аміаку, зокрема це обмін полоненими і розблокування Миколаївського порту. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.